Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі «Твій момент». Сьогодні готуємо разом з вами ось такий гарний та смачний тортик – новорічний пеньок. Готується він легко, а на смак чудово виходить. Починаємо готувати. В чашу міксера розбила 2 яйця. Висипаю сюди цукор 230 грамів і ставлю збиватися на максимальній швидкості міксера 10 хвилинок. Міксер гарно збив яйця із цукру і сюди вливаю молоко 75 мл або це 70 грамів. І одразу перемішую. Молоко можна замінити звичайною водою, та з молочком смачніше. Сюди ж додаю половинку чайної ложечки соди. Одразу перемішуємо. Також просіяла 150 грамів борошна. І ось так перемішую знизу вверх обережно, розтрушуючи борошно з лопатки. Добре перемішуємо, щоб не залишалося борошна, а саме з нього комочків, щоб не було. Тим часом вже духова шафа нагрілася до 180 градусів. На деко заслала пергамент і переливаю сюди тісто, розподіляючи його рівномірно по деко. Рівномірно розподілити тісто по деко допомагає нам силіконова лопатка. Духова шафа вже нагрілася, і я ставлю туди наш корж випікатися. На 180 градусах випікати буду. Поки випікається корж, я готую крем. Беру масло вершкове. Масло повинно бути смачне. У мене це 82% жирності, ви можете взяти абсолютно будь-яке масло, яке вам подобається, вершкове. 280 грамів, тут його у мене. Перекладаю його у чашу для міксера. До речі, масло має бути кімнатної температури. Ставлю збиватися. Збиваю масло доти, поки воно стане ось такого білого кольору. І значно збільшиться у об'ємі. Далі беру ось таке згущене варене молоко. Баночка, у мене 370 грамів. І додаватиму обережно ложечками до масла. Та продовжую збивати його. Ось так, 2 ложечки поклала столові і збиваю. Збиваю на мінімальній швидкості міксера. І дуже важливо, щоб вершкове масло і згущене молоко було однієї кімнатної температури. Поки збивається крем, бісквіт вже готовий. Він, бачите, який має бути такий зарум'янений. Можете готовність перевірити дерев'яною шпачкою. Випікався він у мене 20 хвилинок. Вислідкуйте, будь ласка, за своєю духовою шафою. Можливо, вам часу знадобиться менше або більше. Дивіться, в результаті у вас має вийти ось такий гарний, пухкий крем. З ним дуже приємно буде вам працювати. І головне, що крем дуже-дуже смачний. Далі беремо кошик. Насипаємо у нього 1 столову ложечку цукру, або це 20 грамів. Додаю сюди какао, це 1 столова ложка з гіркою, або ж 1,5 столові ложки, або ж 20 грамів. Наливаю сюди молоко 70 мл, або це 75 грамів. І ставлю на маленький вогонь, помішуючи варитися. До речі, хочу сказати, що какао я використовую ось таке. Мрія.
Воно мені подобається найбільше. Можливо, я спочатку не сказала, що це ми варимо шоколадну глазур. Нею буду змащувати бісквітний корж. У нас тут такий поспіх, бо тільки що вимкнули світло в черговий раз. Тому, вибачайте, іноді можу щось забути сказати. Та ви завжди можете мені задати питання у коментарях під відео. Я з радістю вам відповім. Ось так помішуючи, ми зараз розбиваємо грудочки какао. Ось дивіться, маса вже така достатньо густа. Доводимо до закипання і одразу вимикаємо плиту. І одразу сюди додаю 35 грамів вершкового масла. Потрібно, щоб воно розтопилося. І це весь час помішуйте, щоб маса була також однорідна. Ось така гарна густа помадка у нас виходить. Тим часом корж на пергаменті я переклала на стіл. Пергамент потрібно ось так відділити від коржа. У коржа обов'язково обрізаємо краї і ділимо корж на 4 рівні частинки. Ось дивіться, по цій стороні у мене 28 см, тобто я ділю на 4 по 7 см. Розрізали. І обов'язково перевірте, чи дійсно ви повністю розрізали до кінця смужечки, щоб були окремо одна від одної. Тепер оцією помадкою нам потрібно змастити корж зверху. Просто ось так поливаю і розмазую. Найзручніше буде змащувати корж лопаткою силіконовою. Тепер переходимо до крему. Крему нам потрібно на корж змастити 3/4 від усієї маси. Тобто частинку крему я беру і перекладаю в окрему ємність. Цей крем потрібно зараз розмазати по помадці. Ось так обережно розмазуємо крем лопаткою. Або ж для зручності можете цей крем перекласти у кондитерський мішечок і вже висаджувати на корж з нього крем. Ось так, швиденько, буквально одна хвилинка, навіть до одної хвилинки я змастила кремом помадку. Починаю збирати тортик.
І тепер беремо звичайну чайну ложечку. І там, де білий бісквіт, потрібно змазати його цим кремом. Тепер потрібно цей пеньок закрити у роз'ємному кільці. І так ставимо у холодильну камеру постояти 2 годинки. Поки тортик відпочиває у холодильнику, приготуємо шишки. Для цього я беру звичайне печиво, називається до чаю, зі смаком пряженого молока у мене. І беру горіхи грецькі. Горіхи у мене 35 грамів тут, а печиво 135 грамів. Це усе потрібно подрібнити. Готуємо помадку. Цукор беру 25 грамів. Додаю також какао 25 грамів. Це все я змішую у каструльці, в якій буду варити. Додаю крохмаль картопляний 1 чайну ложечку. Розмішую це усе. Та наливаю сюди 100 мл молока. Ставлю на плиту і постійно помішуючи, доводимо до закипання. Коли бачимо, що закипає, потрібно прокип'ятити 1 хвилину. Плиту вимкнула і додаю вершкове масло 40 грамів. Розмішую, щоб маса стала однорідною. І ось такою густою. Одразу пересипаємо в дану шоколадну масу печиво та горіхи і перемішуємо. У нас має бути в результаті така маса, з якої буде зручно ліпити. Найкраще вимішувати лопаткою силіконовою. А допомагає мені готувати тортик Назарчик. Назар! Ку-ку! Ку-ку! Зайнятий. Тільки проснувся. Йому точно не до тортика зараз. Назарчик! Черепашка, яка гарна у нас є, так? Маса ще тепла, але подивіться, вона взагалі не липне до рук. І буде чудово ліпитися. Формуємо шишки. Спочатку роблю такий колобок і з нього формую ось таку продовгувату шишечку. Ось підготувала 10 заготовочок на шишки. Далі беру ось такі пластівці. Я їх купила в АТБ. Можна будь-які інші шоколадні пластівці. Із них буду робити пелюстки на шишечки. Спочатку роблю зверху. Ось так. Начебто одна пелюстка заходить на іншу. І по кругу, опускаючись вниз і ось так, наче закриваючи шишечку. Ось так. Дуже незручно, коли однією рукою і готуєш, і знімаєш. Назарчик хоче уваги. Тому вибачайте вже, як є. Хочеться вам показати, але не завжди виходить. Ось так, додаю по одній. І виходить така шишечка. Звичайно, краще, коли пластівці шоколадні, темного кольору, як і заготовочка. Але я знайшла тільки такі. Якщо ви знайдете шоколадні, беріть шоколадні обов'язково. Якщо пластівці будуть темно-коричневого кольору, то можна зробити шишечку більш розпущеною. Тобто
А я зроблю її ось так, до центру. Знаєте, коли шишечка на холоді, вона закривається. А коли її приносиш додому в тепло, вона відкривається. Ось у нас буде шишечка більше та, яка знаходиться на холоді. І ось вже друга шишечка готова. І ось вже третя шишечка готова. Насправді, дуже швидко готуються дані шишечки. До речі, дані шишечки можуть бути навіть як самостійна страва на новорічному столі. Дуже класно виглядають. Я приготувала 5 шишечок, мені буде цього достатньо. Якщо є бажання, будь ласка, робіть із цього десерту, можна так назвати, картошка, ще шишечки. Для діток дуже цікаво. У мене бажання цього немає, і часу немає, бо Назарчик до себе кличе, тому я зробила 5. І відправляю у холодильну камеру на 1 годинку застигати. Зараз у цей крем, який залишився ще від змащування коржа, я додаю какао. Додаю десь столову ложечку, можливо і більше. Дивіться за кольором. Потрібно, щоб колір був темно-коричневий. До речі, сюди я ще додам картоплю, яка мені стала у пригоді, шишечки. І все добре перемішаю. Бо навряд, щоб хтось окремо їв цю картоплю. І оцим кремом потрібно змастити бока торту. Ось такий тортик після того, як пройшло 2 годинки. І змащуємо по бокам його. Ось так, це буде кора. І ось так, хаотично лопаткою, піднімаючи знизу вверх, проводимо. І бачимо, що пеньок виходить реалістичним. А можна ще взяти звичайну вилочку і за допомогою неї ось зробити ось такі. Смужечки. Так, начебто ще реалістичніше виглядає. Смачно як. І тепер серветкою ось зайвий шоколад витираємо. Знаєте, цей тортик можна готувати саме тим людям, у кого не виходить гарно прикрашати. Знаєте, от буває, коли людина гарно готує, смачно, але не вміє гарно подати. Ще кажуть, вміла дівка готувати, та не вміла подавати. Так оцей тортик саме для таких людей чудово. Тому що тут чим більше неохайності, тим більше схоже на кору. Воно в житті навіть краще виглядає, реалістичніше, ніж вам видно зараз на відео. Вам потрібно обрати, де буде перед, де буде задня частина тортика. І тоді вже декоруйте зверху. Я розмістила шишечки. Чудово б було, якщо була б ялиночка чи сосна, але немає у мене такого добра. Тому прикрашаю тим, що є під рукою. Та повірте, якщо ви додасте будь-яку зелень, це буде виглядати класно. Тому що ви можете зустріти пеньок з дерева де завгодно, і біля нього може рости будь-яка травичка. І щоб відчути новорічний настрій, притрушуємо зверху цукровою пудрою. Сніжок. Готуйте, будь ласка, цей рецепт. Він дуже легкий, простий і смачний. Готовий тортик відправляю у холодильну камеру на ніч. Для того, щоб він чудово пропитався. Тоді він буде особливо смачний. Зараз тортик скуштуємо.
Він такий м'якенький, добре пропитаний. Дивіться, які всередині. Оригінально, правда? Так. Згущенка варена, це завжди смачно. А помадка шоколадна, це взагалі класно, тому що вона навіть хрумтить. Знаєте, як шоколад хрумтить після холодильника? Чудовий смак. Чудовий оригінальний рецепт. Виглядає супер. Обов'язково приготуйте на новорічний стіл. Смачного!